Зараз прямо просто за нами прийшов пан Чимирис і починав революцію на граніті. Доброго вечора! Це Гоп-Стоп, громадське телебачення. Ми от їхали і зупинились, побачили вас. Розкажіть, будь ласка, сьогодні тема дня – це побиття Тетяни Чорновіл. Чорновол. Давайте ми відійдемо зараз по через дороги, тому що ми... І так. Що ви про це думаєте? Я не питаю у вас, тому що ви вже про це сьогодні багато сказано. Але що, яких наслідків це може призвести? Я пам'ятаю події 9 березня 2001 року, як міліціонери скидали Тетяну Чорновіл з огорожі Червоного корпусу університету. Вибачте, я перервусь, ми вимушені просто показати, що відбувається. Зараз. Це очевидна автоколона, да? Учасники автомайдану. Які сьогодні, от Поярхова машина, які сьогодні блокували, ну не блокували, вони зламалися. Зламалися на вулиці Богомольця. Такий нічний об'їзд. Отже, ви знаєте історію з Тетяною давно вже, да? Так? Відбувається подібне. Ну, Тетяна, звичайно, надзвичайно мужня дівчина, я пам'ятаю ще з тих часів. Питання в тому, що такі от побиття, і вчора ж не тільки Тетяну побили. Побили і Пилипця в Харкові, а перед тим ще представника дорожнього контролю. Якщо влада намагається таким чином залякати людей, то очевидно вона не залякає. Очевидно, це може привести тільки до загострення ситуації. Що ви думаєте про ці версії, що насправді це ж не вигідно владі, і це хтось... З опозиції, там, не знаю, не з опозиції, зі Служби безпеки, якісь от такі. Я думаю, що тут повинно бути дві речі. По-перше, влада повинна негайно вжити всі заходи для об'єктивного розслідування. З іншого боку, я думаю, що окрім розслідування правоохоронними органами, мусить бути незалежне громадське або журналістське розслідування. Оскільки я розумію, що громадське телебачення береться за журналістське розслідування цієї справи. Дмитро Гнап і його колеги з проєктом «Слідством інфо», який є частиною вже зараз із партнером громадського. Власне, коли побачив, зрозумів, що Дмитро, власне, і візьметься за це. Крім того, не можна казати, що через те, що ми в ефірі громадського, давайте похвалимо самі себе. Ми не монополісти, багато наших колег з інших видань беруться обстежувати і досліджувати цю справу. От, дивіться, зараз ви от таке питання банальне, але звідки і куди ви йдете? Я йду з Вільного університету. Там якраз ми говорили про те, що необхідно... Ну, до сих пір відбувається насправді така певний паритет. Є нижнє місто Майдан і є верхнє місто Урядовий квартал. Якщо пройтись по вулиці Інститутській, це практично два різних міста, які живуть різними життями. І жодне з них не може перемогти інше. І Майдан не переможе, якщо він не розшириться. Розширитися він може лише тоді, коли збільшиться соціальна база. В принципі, робітники, тролейбусники київські практично вже перестрікуємо стані. Слухайте, вони ж кажуть, от ми не можемо їм дати зарплату, тому що ви не даєте нам провести засідання Київради. Було це таке. Питання Київради, це насправді друге питання. Питання в інше, поки не будуть озвучуватись на Майдані соціальні мотиви, тому що людей вивели на вулицю саме соціальні мотиви. До тих пір не розшириться соціальна база. Це необхідно зробити. Потім отут намет стоїть, це намет громадської ради Майдана. Це якраз громадські ініціативи, які на Майдані, не включаючи політиків, уже понад 50 громадських організацій сюди об'єдналися. І це не призначені політиками. Одним словом, на розі прорізної Хрещатика стоїть намет громадської ради, де буде розповсюджуватись маніфест саме громадських ініціатив Майдану. Це громадська рада, туди входять всі громадські організації, це громадянський сектор чи ні? І громадянський сектор входить, і входить наш інститут Республіка, входить профспілки. Спільна справа, по-моєму, ні. Демократичний альянс? Молодіжка демократичного альянсу, тому що сам демократичний альянс партії, але молодіжна організація демократичного альянсу входить. Входить сила людей. Входять непартійні організації? Так, непартійні організації, тобто якраз тому, що те, що було оголошено в неділю, це насправді оголошено політикам і під керівництвом політикам. Очевидно, що політики не будуть піднімати питань системних змін, бо їм це не потрібно. Це може піднімати лише громадські ініціативи, яких тут понад 90%, як ми бачимо, це люди, які не приведені сюди політиками, які вийшли самі. Дякую вам, пане. Вам дякую.